как жить? 2-3 тысячи гривен зарплата. У меня квартира стоит 2 тысячи. Я ее с соседом снимаю. То есть по 1000 скинулись, остается на коммуналку и останется гривен 500-700 на месяц жить. Как? В обласній клінічній дитячій лікарні студент 6-го курсу Дмитро Дюженко працює медбратом у відділенні дитячої реанімації. Каже, зараз у медиків велике навантаження, а зарплати мізерні. І після 6-ї вечора студентам доводиться ще й виконувати функції санітарок на безоплатній основі. Все, що зв'язане з пацієнтами, це моя праця. Їжа, годування дітей – це мої обов'язки. Але ж… Для того, щоб принести їжу, з відділення треба вийти. Цим займається санітарка. Це одна проблема. Якщо є якийсь случай, коли привозять, допустимо, ДТП, привозять абсолютно будь-яку дитину, це повинні бути пробірки на кров, їх за ними теж треба біжати санітаркам. Адже я не можу вийти з палати, тому що мені повинні робити роботу, щоб врятувати життя. Санітарка зараз працює до 6 години вечора. Після 6 години вечора ще до 8 ранку ще багато часів. І абсолютно в кожну секунду може прийти будь-яка ситуація. І я не можу залишити дітей одних в палаті. У майбутньому Дмитро мріє стати анестезіологом, але побоюється, що через впровадження в країні медичної реформи він не зможе працевлаштуватися за фахом. Я отримаю зарплату у розмірі 2-3 тисячі гривень. На даний момент я студент 6-го курсу, я повинен випускатися в іюні, отримати диплом і йти в інтернатуру. Ця реформа призвела до того, що із-за відсутності фінансування я наразі не зможу вступити ні в одну лікарню, тому що лікарні не беруть інтернів. Нас 8 тисяч випускників. Куди нам йти, ніхто не каже. В МОЗ мовчать, ми їздили 2 рази до МОЗу, питали закликати всіх до цього питання, але нічого не розрішилося, реформа вступила в силу. Цьогоріч у квітні, травні та червні обласна дитяча клінічна лікарня фінансуватиметься лише на 50% у порівнянні з цим періодом у минулому році, повідомив телефоном журналістам Суспільного директор медзакладу Юрій Борзенко. Каже, головне завдання, попри всі труднощі, зберегти штат працівників. Ми максимально скоротили всі виплати для того, щоб хоч якось матеріально забезпечити наших працівників. Область фінансує енергоносії та інші комунальні послуги. А зарплати – це від Національної служби здоров'я України. Ми туди звертались неодноразово, але марно. Дмитро говорив про санітарок. Так, вони працюють тільки вдень, а вночі їхні функції дійсно виконують студенти. За цю роботу студентам ми не платимо. Грошей немає, нічим платити. Були б гроші, працювали б санітарки. Зараз половина медпрацівників у закладі знаходиться на карантині, ми їм виплачуємо 2/3 зарплатні. Всі надбавки скасували, оскільки ми їх надавали за рахунок заощадження зарплати. А якщо грошей немає, то й надбавок немає. Взагалі реформа в країні має бути, але її треба було ретельно продумати. Зараз ситуація дуже проблематична. Український медик-студент, який в світі один з найдорожчих студентів, у нас найдешевший. Це ганьба повна. Потім говорять, що у нас погані спеціалісти. У нас дуже хороші спеціалісти попри це. Але вони недооцінені як на етапі навчання, так само і на етапі роботи. Сьогодні я прочитав дотеп такий, що якщо в Україні винайдуть штучний інтелект, то він буде прагнути втекти з України. Тому я хочу прозорої економіки, охорони здоров'я, щоб не студенти, якщо ви станете випускниками, ви не повинні були зазирати в кишеню пацієнта. Хай це буде співоплата, нехай це буде страхування, різні механізми можливі, але ви прийдете новачками і у вас буде оті 4 тисячі гривень, які вас просто виштовхають з України, на жаль. Дмитро розповів журналістам і про інші системні проблеми у лікарні. Брак ліків, засобів індивідуального захисту, труднощі з доїздом до місця роботи. Моє відео визвало дуже великий резонанс. Мені пишуть медики з усієї країни, що не тільки у нас така проблема, проблема є абсолютно в кожному регіоні нашої країни. Я закликаю всіх медиків, щоб ви не мовчали, тому що я один. Да, потрібно країні показати, що ми всі в такому живемо. І що через пару років це призведе до того, що нас не залишиться і лікувати вас ніхто не буде за такі гроші. Хлопець сподівається, що до його звернення приєднаються медики всієї країни і про їхні проблеми почують представники вищих щаблів влади, від яких залежить хід медичної реформи в державі.
Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.